1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. За оцінками міжнародних організацій, зараз у світі 35 мільйонів усіх інфікованих, з них в Україні понад 200 тисяч. Традиційно у цей день тривають акції, аби привернути увагу до ВІЛ інфікованих людей. Сьогодні в обласному центрі на театральному майдані студенти Державного медичного університету ініціювали флешмоб, під час якого влаштували червону стрічку, яка є символом боротьби з цією інфекційною хворобою. Також на підтримку ВІЛ-інфікованих випустили в небо червоні кульки в знак співчуття і підтримки. Дуже приємно, що сьогодні саме наші медики розпочали дану акцію і закликають інших людей приєднуватися, адже надзвичайно важливо у нашій країні пам'ятати таку серйозну проблему і разом боротися. Червона стрічка, яка у вас сьогодні, це є символ всесвітньої підтримки усіх, хто ВІЛ-інфікований. Так. Червоні кульки випустите у небо. Так. І з якими побажаннями? З побажаннями на краще, з побажаннями для того, щоб більше молоді, більше взагалі всіх людей дізнались про дану хворобу. Тому що багато хто щось чув, щось бачив, але він не знає, як воно є насправді. Багато хто боїться, наприклад, і вважає, що СНІД передається при доторку, хоча це насправді зовсім не так. СНІД передається з кров'ю, наприклад. З побажаннями для того, щоб у нас ставало все менше хворих, щоб все більше людей приходили, робили діагностику і дізнавали, що вони є ВІЛ-позитивними і, відповідно, вже приймали якісь міри для цього. Мабуть, медиків майбутніх болить більше, ніж інших громадян, те, що ця хвороба все-таки майже невиліковна і прогресує, на жаль. Так, я з вами цілком погоджуюся, оскільки інші люди, вони розуміють, що ця проблема їх також має хвилювати. Але більшість людей завжди звертається саме в медицину, і лікарі, напевно, найбільше переймаються тим, що вони нічим не можуть допомогти своїм пацієнтам.